Ми оновили ялинку, оновили сам стовбур, оновили гілки. Вона стала більш подібною до натуральної, стала зовсім гарнішого вигляду. І також цього року ми значно оновили новорічне освітлення в місті. Загалом це більше мільйона гривень, але це витрати, які необхідно проводити, тому що ця ялинка, яка зроблена на багато років вперед. Як і кожного року, новорічний настрій казковий, щоб випав сніг, було б чудово. Казкова атмосфера, привітні люди, всі заряджені на позитив, на святкування. І, напевно, тепліше на площі, ніж будь-де в місті зараз. Доволі чекає вас ще не раз на зустріч.